Дошкілля під прицілом камер. В Івано-Франківську батьки просять встановити в дитячих садках відеоспостереження. Відповідна петиція нещодавно з'явилася на сайті міського виконавчого комітету. У ній йдеться не просто про камери, але й можливість спостерігати за тим, як навчається малеча онлайн. Охочих підтримати таку новацію поки знайшлося небагато. Свої підписи «за» тут залишили лише 9 франківців. А от ті, хто, власне, щодня працює з дошкільнятами, ідею з камерами відверто не схвалюють. Вихователі кажуть, і без того щодня спілкуються з батьками, тож гострої потреби у такому контролі не бачать. Все ж таки принесло, як для вихователя. Ми спілкуємося з батьками постійно. Ранкові зустрічі, відкриті заняття, свята, якісь там сумісні там розваги, чи вечори, чи консультації. В роздягалці кожен ранок і кожен вечір я бачу батьків. Батьки мають можливість спостерігати. Навіть враження дитини розпитати. Проти онлайн-спостереження і тутешнє керівництво Ольга Балкова переконує, надмірний контроль лише зашкодить навчальному процесу. Адже під тиском камер робота вихователів перетвориться у постійний іспит. А їм і так нелегко. Групи переповнені, тож доводиться працювати за двох. У кожній групі зараз дуже багато дітей, ви знаєте, що у нас групи наповнені. Вихователі при такій низькій зарплаті дуже стараються. І зараз, я думаю, що в садку працюють тільки альтруїсти, ті люди, які люблять людей, які люблять свою роботу. І якщо камера буде у групі зранку до вечора, і людина про це знає, вона почуває себе дискомфортно, я думаю. Це буде просто психологічний дискомфорт. Проблеми з кадрами після таких новацій побоюються і в профільному департаменті. Мовляв, нині знайти охочих працювати з малечею за таку мізерну зарплату і без того важко. Тож, запевняють, онлайн-спостереження у ДНЗ наразі не на часі. Тим паче, що на оснащення усіх дитсадків камерами потрібні колосальні кошти. Мені цікаво, от що батьки хочуть? Щоб за їхніми дітьми доглядали чи хочуть підглядати? У нас зараз функціонує 296 дошкільних груп. Уявіть собі, які потрібно кошти, якщо це буде хоча б на одну групу декілька тисяч, скільки треба коштів, щоб встановити ці камери. Чи не краще за ці кошти відреконструювати якийсь дошкільний заклад? За останні кілька років, наголошують освітяни, жодної скарги на ганебне поводження з дітьми у ДНЗ міста до них не надходило. Однак готові запропонувати батькам альтернативні методи контролю за роботою дитсадків. До прикладу, дні відкритих дверей, під час яких ті зможуть провести цілий день у групі разом з своєю малечею. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.